Двоє військових поранені на сході минулої доби. Сталося це біля Мар'їнки. Бойовики з протитанкових гранатометів обстріляли опорний пункт сил АТО. Армійці зачепили осколками боєприпасів. Вночі російські найманці гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Також по захисниках Авдіївки та шахти Бутівка, Водяного і Павлополя. Загалом у штабі АТО зафіксували 16 ворожих атак. Бійці ЗСУ із десяток разів відкривали вогонь у відповідь, але лише із дозволеного Мінськими угодами озброєння. Репортаж із передової. Дивіться далі. З того дота працював снайпер, таке як 12,7. Перед цим працював ДШК в нашу сторону. Ну, тут летить практично кожен вечір. Тільки стемніли, починається вісі луха. Два дні тому з цієї вогневої позиції бойовики знову вели прицільний вогонь по піхотинцях. Пулемети. Потім ділі РПГ і СПГ. Коли дали їм отдачу трохи з СПГ і притихли. Задалбували нас, задалбували. Прийшлося вже там, коли стало неприємно, прийшлося вже відповідати. Відповіли адекватно, як требується. Ну, ми, правда, 5 разів вистрілили, і у них дот згорів. Все. Такі самі обстріли гриміли тут і напередодні. Оце пулеметик працює трошки. Ну, бід должен бути, а вони стріляють. Дістаємося з спостережного посту. І там командиру підтверджують. Вогонь засікли з боку захопленого бойовиками села Жабуньки. Тут, коли ми йшли, от ця стрільба, це був снайпер. Пострілюють чуть-чуть. Нормально, щось не може. Це що? Це десь там з ферми. Туди-туди стріляють. Це нормально, це в порядку вищий. Сьогодні біла дня. Ну, простріли йдуть ежедневно. Жабуньки – село напроти Пісків. Найманці вже давно перетворили на укріп район. У будинках і гаражах тримають великокаліберну зброю. В зданні хватає підвалів теж. Виносять, застрілялися і назад. А ось важке озброєння, зокрема танки, ближче до захопленого Донецька. Катається тут постійно, його слышно. Танк слышно тільки на 6 кілометрів, не глубже. Ну, тут от шахтний двор якийсь. От від нього до Терекона, від Терекона до нього. Вони б'ють з глибини, воно слышно, як по Авдіївці лупашать. Під час останнього такого обстрілу і був поранений один наш боєць на рубежах перед Авдіївкою. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. З Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер».